боєприпасів, наркотики на мільйон та розстріл людей. Минулий тиждень не минувся без пригод. Ми розкажемо лише про найбільш резонансне. Це «Хроніка подій». Вітаю. Стрілянина в Бердянську. Троє людей знаходяться в лікарні. Народився у сорочці. Удача посміхнулася чоловікові, який працює на евакуаторі. Розбій в Запорізькій області. Двоє невідомих в масках, погрожуючи пістолетом, вимагали гроші у пенсіонерів. Ну що це вже за життя почалось? Ні, ну ночі ляжеш спати, да? Ну що це? Він представився депутатом селищної ради та запропонував оперативнику СБУ хабар. Місиво залізяча, вщент згоріли авто та двоє постраждалих. Це наслідки серйозної ДТП, яка сталася в Мелітополі. Сьогодні постраждавши є. В лікарні знаходяться. Докладніше про це та інше дивіться далі в програмі «Хроніка подій». У Бердянську пізно ввечері сталася стрілянина просто посеред вулиці. Троє чоловіків спочатку почали битися, а потім один з них вихопив пістолет та поцілив у опонентів. Обидва постраждалі зараз знаходяться в лікарні. Їх стан тяжкий. А от нападника затримали небайдужі громадяни та передали поліції. За даними місцевих ЗМІ, стрілок – колишній боєць ВСУ. З сюжету дізнайтесь деталі. Да, мене стріляли. Я не знаю, що. Це відео зняли очевидці події. Чоловік притискає рукою місце, куди нещодавно втрапила куля. Приляш може, а? Я потеряю сознання. Чоловік, що лежить на асфальті, власне стрілок. Його затримали небайдужі громадяни. Пістолет, з якого були здійснені постріли, валяється неподалік. Це травмат. Ну, я ж не бачу зі сторони. Ні, травмат. Дай Бог, щоб травмат. Подожди, а може бути і ні. За кілька хвилин після події на місце приїжджає карета швидкої допомоги. Нападника свідки передали в руки поліції. Шокуючі події розгорталися у Бердянську 31 жовтня о 9 вечора. На зупинці біля ломбарду неподалік центрального ринку Бердянська стався конфлікт між трьома чоловіками. Непорозуміння переросло у бійку, як раптом один із них вихопив зброю. Зробив декілька пострілів в бік місцевих мешканців. Напарниця сказала, которая работает девочка ночью, что слышала шум хлопки. Но очень часто бывает взрывают петарды, то есть она не подумала, что это выстрелы. Як з'ясувалося, конфлікт виник через гроші. Чоловік хотів обміняти іноземну валюту. Двоє місцевих мешканців запропонували йому свою допомогу. Втім, обмін не відбувся. Гроші виявилися фальшивими. Ось вони розкидані на асфальті біля нападника. Саня, бабки твої. Та це фальшиві бабки, це його фальшиві. Власне, фальшиві гроші і стали причиною конфлікту. Свідки зазначають, володареві підроблених купюр під час бійки чоловіки нанесли кілька ударів. У відповідь той вихопив пістолет та кілька разів вистрілив своїх кривдників. На місці події вилучено пістолет, походження якого наразі встановлюється. Двох постраждалих доставлено до лікарні з вогнепальним пораненням черевної порожнини. Чоловіки наразі знаходяться у лікарні, обидва у тяжкому стані. В тяжкому стані врачі борються за її життя. Ночі довго йшла операція, 4-6 годин йшла операція, і зараз поки знаходиться в відділенні реанімації. Нападника також ушпитали. Зараз він під охороною в хірургічному відділенні місцевої лікарні. За скоєне тепер відповідатиме за законом, кажуть правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 15 та частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме замах на вбивство. Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що нападник – колишній боєць ВСУ, начебто родом він з Миколаївської області, але служив у військовій частині, розташованої поблизу Бердянська. Два місяці тому звільнився, повідомляють місцеві сайти. Слідчі наразі перевіряють цю інформацію. Житель села Плодородне зберігав у себе вдома велику партію наркотичних речовин. У чоловіка вилучено 300 зіп-пакетів та 216 полімерних упаковок з ампулами. Попередньо встановлено, що це метамфетамін та опій. За цінами наркозбувачів, загальна сума вилученого становить більше мільйона гривень. Встановлено, що зловмисник зберігав наркотики з метою подальшого збуту. Крім того, під час обшуків правоохоронці вилучили пістолет. Усе направлено на експертизу, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. В Запоріжжі жінка вкоротила собі віку. Покінчити життя самогубством вона вирішила на залізничному вокзалі «Запоріжжя-1». В ніч з 29 на 30 жовтня вона кинулась під потяг.
Відомо, що їй було трохи більше 40 років. Обставини та остаточну інформацію про інцидент мають встановити слідчі. 29 жовтня о 23:23 до комунарського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що на території залізничного вокзалу Запоріжжя-1 покінчила життя самогубством жінка 1975 року народження. Тіло оглянуто та направлено до моргу. Наразі триває перевірка. Потрійна ДТП в Енергодарі. 36-річний водій автомобілю ВАЗ-21099 під час обгону зачепив мопед та врізався у припарковане авто. Дорожньо-транспортна пригода сталася на виїзді з міста по обіді 25 жовтня. Внаслідок аварії постраждали водій та пасажир седану. Відомо, що всі учасники ДТП були тверезі. Обставини інциденту мають встановити слідчі. Він представився депутатом селищної ради та запропонував оперативнику СБУ хабар, щоб той допоміг у вирішенні проблем з законом. Втім, 29 жовтня зловмисника було затримано. Мешканець міста Мелітополя 1977 року народження, представившись депутатом однієї з селищних рад Запорізької області, запропонував співробітнику управління СБУ 5 тисяч американських доларів. У таку суму він оцінив допомогу оперативника у поверненні йому вилучених у нього речових доказів по кримінальному провадженню, яке розслідується відносно нього, а саме гранати та бойових патронів, а також у сприянні непритягнення його до кримінальної відповідальності. Оперативник зробив вигляд, що погодився на угоду, втім про все доповів керівництву. Чоловіка затримали після спроби дати хабара неподалік від управління СБУ. В ході первинної перевірки виявилось, що він не є депутатом селищної ради, а посвідчення, яке він надавав в якості підтвердження своїх повноважень, є підробним. За цим фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України. Зловмисник вже фігурує у кількох кримінальних провадженнях. Тепер до списку додається ще одне. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення про підозри зловмиснику у скоєнні вказаного злочину та обрання запобіжного заходу. Санкція статті 369 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років. Приїхали на побутовий конфлікт, а виявили цілу шухляду наркотиків. Минулого тижня на лінію 102 звернувся чоловік та повідомив, що у нього із сином конфлікт, який самостійно він вирішити не в змозі. Коли патрульні приїхали на місце, чоловік пояснив, що його син, коли дізнався, що батько викликав поліцію, зачинився в кімнаті. З дозволу заявника патрульні відчинили двері. У кімнаті знаходився 25-річний громадянин. На підвіконні та у відкритій шухляді патрульні виявили речовини, схожі на наркотики. Хлопець пояснив, що це марихуана для власного вживання. Для вилучення та проведення експертизи щодо походження сіро-зеленої речовини поліцейські на місце викликали слідчого Дніпровського відділку поліції. Розбій в Запорізькій області. В селі Орлянське двоє невідомих в масках вдерлися до приватного будинку та, погрожуючи пістолетом, вимагали гроші у літніх людей. Чи вдалося затримати зловмисників, розкажуть мої колеги. Невідомі в масках через вікно вдерлись до приватного будинку. Погрожуючи господарям зброєю, почали вимагати у них гроші. І все це на очах у 9-річної дівчинки. Вчора встала, он бачила, як Любу повели туди, і все. Спитала, каже, Яшка, і то щось там грабили. Хто, що? Ну що це вже за життя почалось? Ні, ну, ночі ляжеш спати, да? Ну що це? Вони побили чоловіка 1944 року народження, погрожували пістолетом та вимагали гроші. У будинку також знаходилась дружина потерпілого 1953 року народження та їх онука 2009 року народження. Внаслідок зухвалого розбою зловмисники заволоділи сумою у 5 тисяч гривень, але цього їм виявилось замало. Зв'язавши подружжя, вони почали шукати золоті прикраси та готівку. Жінці вдалося втекти від зловмисників. Вона прибігла до сусіда по допомогу. Ми чуємо, собаки гавкають, хтось стука, то є сусідка. Каже, там залізли чужі бандити, руки зв'язані скотчем. О, вона втекла. Вона каже, що вони чоловіка у другу хату повели, ну, у залу. А каже, вони ошибку допустили, що ноги не зв'язали. А вона ж устала з тим і та й пішла. Та через
по дровах перелізла на нашу територію і прийшла, то погукала. Чоловік побачив, що один із зловмисників сів в автомобіль, а інший втік у невідомому напрямку. Свідок надав орієнтування автівки, на якій зникли підозрювані. Схоже, за описом авто правоохоронці затримали у селищі Михайлівка. Двох підозрюваних у скоєнні злочину, які знаходились в салоні транспортного засобу, затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Ними виявились чоловік 1988 року народження та жінка 1981 року народження. Речові докази вилучено. Крім того, правоохоронці встановили, що до скоєння злочину причетні ще двоє чоловіків. Одного раніше засудженого жителя Енергодару затримано, іншого наразі розшукують. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбій. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Триває досудове розслідування та встановлюються всі обставини скоєння злочину та роль кожного із затриманих. Підозрілий пакет виявився схованкою боєприпасів. Покинуті речі 29 жовтня вранці виявили поліцейські. Підозрілу картонну коробку та поліетиленовий пакет знайшли неподалік Таганського мосту на вулиці Дніпровські Зорі. Всередині пакунків знаходився чималий арсенал. З-поміж іншого правоохоронці знайшли гранатомет, 30 патронів калібру 5,45 та 34 предмети, схожих на патрони калібру 5,6 мм. На місці працювали вибухотехніки, усі предмети вилучив слідчий у присутності понятих. Народився у сорочці. Удача посміхнулася чоловікові, який працює на евакуаторі в Запоріжжі. 24 жовтня він працював на одній з ділянок автодороги на околицях обласного центру. Він витягав позашляховик з кювету, як раптом за повороту на шаленій швидкості просто на чоловіка вилетів седан. Евакуаторник зреагував миттєво, він просто перестрибнув некероване авто. На відео видно, що він і сам не одразу повірив у таку вдачу. Пошкоджень у цій історії зазнали лише автівки. А горе-водій Нісану відбувся штрафом. Водій Нісана, прем'єра, не дотримався безпечної дистанції, безпечної швидкості, у результаті чого стався наїзд на автоевакуатор, і в результаті чого миттєвої реакції водія, який відстрибнув, залишилось все без тілесних ушкоджень, було складено протокол на водія Нісана за дане правопорушення статті 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Цілий арсенал вилучили співробітники СБУ та Нацполіції під час проведення фільтраційних заходів. Під час огляду авто з іноземною реєстрацією правоохоронці знайшли автомат та магазини до нього, майже 80 набоїв, пристрій для безшумної стрільби, пістолет, безпілотник, бронежилет та холодну зброю. Крім того, під час перевірки вантажівки однієї з військових частин було виявлено приблизно 9 тисяч набоїв різного калібру без відповідних документів. Також під час навчань правоохоронці вилучили з незаконного обігу велику кількість наркотиків. Наразі тривають слідчі дії. Вщент згоріли авто та двоє постраждалих. Це наслідки серйозної ДТП, яка сталася в Мелітополі 26 жовтня. Деталі розкажуть мої колеги. Це перехрестя проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Героїв України у Мелітополі. Саме тут розвертається дорожньо-транспортна пригода за участі «Форду» та «Ауді». Від потужного лобового зіткнення автомобіль розвертає. З обох виходять водії та пасажири. Через кілька хвилин одна з автівок спалахує. Наряд поліції був поруч. До приїзду рятувальників люди намагаються загасити полум'я вогнегасниками, проте марно. Через кілька хвилин на місце прибувають співробітники ДСНС та бригада швидкої. А сьогодні постраждалий є? В больниці знаходиться. Причина поки не звісна, да? Виясняйте. Поки ще нічого не звісно. Тільки проводимо фіксацію. Трохи згодом стало відомо, що внаслідок ДТП постраждали водій та пасажир «Форду». Останнього шпиталізували до травматологічного відділення місцевої лікарні. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами». Причини та обставини інциденту мають встановити слідчі. В Запоріжжі чоловік намагався покінчити життя самогубством, стрибнувши з греблі Дніпро ГЕС. Повідомлення про інцидент рятувальники та поліцейські отримали ввечері
30 жовтня. Відомо, що чоловіка звати Олександр, на контакт йшов неохоче, але рятувальникам вдалося вмовити чоловіка не коротити собі віку. 35 тисяч гривень. У таку суму секретар призовної комісії одного з районних військових комісаріатів області оцінила звільнення місцевого мешканця від призову на військову службу. Здирницю правоохоронці затримали поряд із робочим місцем після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Можна, будь ласка, вашу праву доволі? Операція з викриття хабарниці проводилась СБУ спільно з військовою прокуратурою Запорізької області. Зараз тривають слідчі дії. Жінці загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Санкція статті передбачає і конфіскацію майна. У межах кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо оголошення затримані про підозру та обрання запобіжного заходу. В Дніпровському районі Запоріжжя вщент згоріло 2 авто. Інформацію про пожежу рятувальники отримали вночі 26 жовтня. Загальна площа, на якій вирував вогонь, склала 10 квадратних метрів. Горіли ВАЗ-2104 та «Ланос». На щастя, постраждалих немає, причина займання встановлюється. У Бердянську правоохоронці затримали раніше засудженого місцевого жителя. Чоловік при собі мав понад 5 кілограми марихуани. За цінами наркозбувачів, вартість вилученого складає близько 75 тисяч гривень. У діях фігуранта спеціалісти вбачають ознаки кримінального правопорушення, незаконне виробництво, виготовлення чи зберігання наркотичних засобів без мети збуту. Триває досудове розслідування. 30 жовтня на набережні магістралі спалахнуло авто. Подія сталася вдень біля однієї з заправних станцій. Вогонь намагались ліквідувати вогнегасниками, але безрезультатно. Ребята, відходіть, вже її не потушиш. Трохи згодом на місце події примчали рятувальники. Вони і загасили пожежу. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причина займання встановлюється. Максимально наближено до реальності. На території Запорізької області прибуло кілька диверсійно-розвідувальних груп. І вони планують вчинити низку терористичних актів. Таким був сценарій навчань, які проводили співробітники СБУ та представники інших силових структур на території Мелітопольщини. Деталі від моїх колег. За сценарієм навчань диверсійна група захопила ось цей вантажний літак. Співробітники СБУ готуються до штурму. Підтримку групі надає снайпер. Починається штурм захопленого диверсантами авіатранспорту. Завдання – зупинити та затримати терористів. Кілька хвилин стрілянини і умовні диверсанти затримані. Салон чисто! За умовами навчань, ДРГ мали завдання здійснити низку терористичних актів на об'єктах народно-господарчого значення та критичної інфраструктури. Також вони планували провокації серед мирного населення. Територія міста Мелітополя Мілітовського району була вибрана для проведення учень з учетом вже існуючих наработок і реалізації, яка в 2014-2016 році Служби безпеки України була успішно реалізована по ліквідації і локалізації діяльності ДРГ. І ця територія для проведення навчань була обрана не випадково. Мелітополь, він є достатньо ключовим географічним в плані на Запорізької області, направленням як на Южному, це Крим. Поставлені перед спецпризначенцями завдання з виявлення та нейтралізації диверсантів були виконані успішно. Запорізьке відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України у Запорізькій області повідомляє, за період з 27 жовтня по 2 листопада 2018 року сталося 4 нещасних випадків на виробництві, один з них зі смертельним наслідком. А зараз ми розкажемо про інші події, які не могли оминути увагою. Подробиці дивіться просто зараз.
В Мелітополі правоохоронці викрили чоловіка, який продавав зброю та боєприпаси. Затримання проводили співробітники СБУ спільно з поліцією. Під час обшуку було вилучено пістолет на зареєстровану мисливську та холодну зброю, значну кількість набоїв різного калібру та наркотичні речовини. Оперативники СБУ задокументували декілька фактів збуту зловмисником зброї та боєприпасів. Та в подальшому, після чергової спроби реалізувати дві гранати F1 та РГД, затримав. Ти сам тут? Да. Ім'я-то? Один. При собі що-то є? Ні. В ході обшуку за місцем роботи та місцем мешкання зловмисника правоохоронці вилучили 4 гранати РГД, 5 F1 та РГН. Місцевий мешканець 1976 року народження працював на СТО. Там і обладнав собі майстерню, в якій переробляв зброю з пневматичної та травматичної на бойову. Наразі відкрито вже кілька кримінальних проваджень. В межах кримінального провадження відкрито за статтею 263, 307 та 309 Кримінального кодексу України. Зловмиснику повідомлено про підозру скоєння вказаних злочинів та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Наразі триває слідчий оперативний на встановлення джерела походження вказаних засобів ураження та усіх осіб, причетних до скоєння вказаного злочину. Якщо ви стали жертвою шахраїв чи нападників, свідком події або правопорушення, у вас є цікава тема або відеоматеріал, звертайте за телефоном, який ви бачите на екрані. Або пишіть glavred@tv5.zp.ua. Ми розповіли про всі неприємні події за тиждень. Бажаємо не стати героями нашої програми. Живіть у злагоді із собою та оточуючими.